Лише чверть випускників медичних вузів України успішно склали крок. Ще 37% інтернів показали середній рівень підготовки. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я. До цьогорічних тестів державної атестації додали запитання із схожого американського екзамену. Студенти-медики та інтерни не знали, які тести написані вітчизняними професорами, а які закордонними. Результати виявилися невтішними. Тільки 3% інтернів впоралися із завданням міжнародного рівня. У МОЗі кажуть, не склали крок, бо студентів вчать за старими принципами. Це дуже характерна картинка, яка свідчить і про стан медичної освіти, і про стан медицини в цілому. Якщо лікарю-інтерну, чи то якщо лікарю там, чи студенту, якщо його вчать за застарілими українськими протоколами, відповідно, стикаючись з ситуаційною задачею, він приймає невірне рішення. Він приймає застаріле, ще радянське рішення, і його відповідь є неправильною. Це основна причина. Український тест більш простий, тоді як американський вимогливіший. У ньому відповіді близькі одна до одної. Щоб знати правильно, треба чітко орієнтуватися у темі. Натомість українські екзамени мають здебільшого очевидні відповіді. Представники міністерства запевняють, жодних нарікань на закордонний тест не було. Зате на вітчизняний часто скаржилися. Певні запитання були некоректними. Тому у Міністерстві охорони здоров'я пропонують впровадити нову систему вступу до медичних університетів. Ідея полягає в тому, що кількість місць в університеті не повинна визначатися згори, а повинна відповідати на запит суспільний, на запит абітурієнтів. Так, якщо є якийсь університет, який користується високим попитом серед абітурієнтів, то саме в цей університет повинні приходити місця державного замовлення і відповідне фінансування. Абітурієнт визначить пріоритетний для себе виш та спеціальність. Система вирахує, чи потрапляє він до переліку найкращих відповідної спеціальності. Якщо абітурієнт має достатній рівень знань за результатами ЗНО, йому пропонують безкоштовне навчання. Така система збільшить кількість бюджетних місць до 10%, прогнозують фахівці. Також у Міністерстві охорони здоров'я закликають абітурієнтів звернути увагу на результати кроку. Там наголошують, перед вступом необхідно знайомитися з програмами та з результатами навчання в університетах. Успішне складання державного іспиту показує професійність викладачів та рівень підготовки майбутніх лікарів.